Відомо, ці країни свого часу були претендентами на перемогу. Згадайте лише мальтійську вокалістку, яка 2005-го зайняла друге місце. Того ж року у десятку увійшли і молдавські «Здоб-Шиздуб». Чудовий виступ останніх добре пам'ятає цьогорічна представниця Молдови Жета Бурлаку. Саме тому дівчина збирається показати під час виступу усе, на що вона здатна. Тим більше, що за плечима в неї солідний творчий досвід, вища музична освіта та перемоги у всіляких конкурсах. В нашому національному відборі для Євровидіння ми більше участвували ради удовольствия, ради самого шоу, ради самої пісні, ніж для победы. Може бути, народ почувствовал нашу искренность і тому вибрав нас. А от учасниця від Мальти, на відміну від молдавської співачки, дуже серйозно готувалася до відбору. Морена добре продумала свій номер, костюм і обрала найбільш вдалу пісню, яка має дивну назву «Водка». Що ж, не дивно, що дівчині так сподобався минулорічний виступ на Євробаченні нашої Вірки Сердючки, яка теж полюбляє співати про цей народний напій. Водка була написана для мене Джеймсом Борджем та Філіпом Велла. Водка – це код, а я шпигунка, і я маю розгадати цей код.